У центрі Житомира співробітники обласного управління СБУ спільно зі слідчими Державного бюро розслідувань, а також прокуратурою Житомирської області затримали під час отримання неправомірної вигоди посадовця Державної екологічної інспекції Поліського округу, а саме головного інспектора з охорони навколишнього середовища. Він отримав $1000 США від місцевого фермера. За цю суму він пообіцяв підприємцю не зазначати у акті позапланової перевірки факту незаконного використання ним води із місцевої свердловини та не вживати заходів правового реагування на численні скарги місцевих жителів. Тобто за цю суму він пообіцяв підприємцю зменшити суму штрафних нарахувань, які він мав сплатити, а це 100 тисяч гривень до державного бюджету, натомість він мався заплатити 3 тисячі гривень. Загалом, за даними досудового розслідування, справді посадовець за певні суми неправомірної вигоди сприяв місцевим підприємцям у уникненні відповідальності за свою діяльність, які вони провадили із порушеннями законодавства, що стосується правоохоронного законодавства та санітарних норм. Зокрема, він допомагав підприємцям уникати відповідальності за забруднення земель, у тому числі за забруднення земель сільськогосподарського призначення, за їхні дії, які призводили до зменшення, до пересушення джерел питної води у населених пунктах області, а також, як я вже говорила, до зменшення або й уникнення адміністративної відповідальності за їхні порушення. А де зараз знаходиться інспектор? Зараз чиновник знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання у місті Хмельницькому. Вчора йому вже було повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною 300 і 368 Кримінального кодексу України. Також сьогодні до суду буде передано клопотання щодо відсторонення його від займаної посади, а також обрання міри запобіжного заходу.